вітати вас на щорічному відкритому академконцерті від класу фортепіанного ансамблю та акомпанементу учнів-викладачів Грищенко Олени Володимирівни та Купаниці Світлани Петрівни. Зустрічайте Ольковик Ксенію та Пальченко Анну, які виконують композицію Ігоря Шамо «Києве мій». Наших юних виконавців. Сігмейстер, старий духовий оркестр виконують Кожен Михайло та Троцик Ольга. Вітаємо! Thank you.
гратеску, ректайм виконують Троцик Ольга та Шевченко Олександр. Милий хлопчиня виконують
Ковальова Поліна та Старинський Іван. Thank you.
Чижова Софія. Thank you.
сон на крилах пісні виконують Берадзе Єлизавета та Максис Марія. Зустрічайте! Thank you.
Вікрамасінхе Єлизавета. Елегія. Виконує Вікрамасінхе Єлизавета. Вечення Шостакович. Вальс. Виконують Базяк Марія, Ковальова Поліна, Артюк Марія та Свердлов Андрій. Зустрічайте прекрасний квартет! Thank you.
Овертайм виконують Фалькових Ксенія та Пальченко Анна. Зустрічайтеся. Бажаємо творчої наснаги та успіхів. До нових зустрічей!